Слава Україні, пані та панове! Я рада, що ми з вами на зв'язку. Не забувайте підписуватися на наш канал, не забувайте ставити вподобанки, не забувайте залишати свої коментарі. Змінюємо разом з вами наш інформаційний простір. Дуже дякую вам, що ви на Патреоні, що ви на інших ресурсах, які підтримують нашу фінансову спроможність. У своєму відео я продовжую тему великих московських грошей і великої війни в Україні і, зокрема, війни, яку фінансують етнічні українці. Це, напевно, наша найбільша трагедія, бо, мабуть, найбільше ненавидять те, що зрадили. Чи не так? З чужим ворогом все зрозуміло. А от коли українець стає ворогом своєї держави, мабуть, найстрашнішого не існує. Є такий московський багатій з дуже знаковим українським прізвищем. Прізвище звучить Дерипаска. Тільки українська мова могла витворити таке прізвище композит. Так ці прізвища називаються. Тобто прізвище, яке складається із двох частин. Дерипаска – це витвір сміхової української козацької культури на зразок «не крути хвіст», «не їж паска», «низько гус» і так далі. Такі прізвища, абсолютно впевнено, українські ономасти називають козацькими, і їх блискуче проаналізував видатний український дослідник прізвищ, який мешкав у Львові, Михайло Лукич Худаш, написав грандіозну працю з історії української антропоніміки. Тому, коли я чула ось це прізвище Дерипаска в медійному просторі московському, і коли я знала, що цей Дерипаска купив Запорізький металургійний завод, чи як він там точно називається, цей завод, зараз перевірю, здається так, алюмінієвий комбінат Запорізький, то в мене закралася підозра, що, звісно, що він українець. І таких українців в обоймі пила, які фінансують війну в Україні, немало. Сьогодні ж ми поговоримо саме про Дерипаску. І дійсно, відкриті джерела чітко вказують, що він українського роду і що походить він із цієї української землі, що називається Кубань. З цієї української землі, яка в часи наших національно-визвольних змагань просилася увійти до складу української держави, а саме Української Народної Республіки 1917-21 рік. І навіть більше, вже після тих національно-визвольних змагань, коли ми впали під тягарем московського більшовизму, а також під облудою власного комунізму чи націонал-комунізму, навіть тодішній міністр освіти родом із Бахмутщини Микола Скрипник ставив чітко запитання, персонально ставив запитання Сталіну з вимогою приєднати Кубань до України. Але не зреалізувалося. Кубань – це такий собі Краснодарський край у складі Московської Федерації. Наголошую на тому, що федерації, а не унітарної держави, як Україна. Хоч саме через партію регіонів Дика Московія намагалася нам нав'язати федеративний устрій, надавши особливого статусу так званим окупованим теренам на території Донеччини і Луганщини. І саме це їхня ідея з Криму зробити автономну республіку, а не як це було область. І єдина політична сила, яка у своїй програмі завжди мала виписаний статус Криму як області, це Всеукраїнське об'єднання «Свобода», яке і, звісно, досі залишається на тих самих позиціях. Позаяк цей Дерипаска, який неабияк фінансує війну Московії проти України, родом із Кубані, то є сенс про Кубань поговорити найбільше. Тобто наша сьогоднішня тема – Дерипаска
Дерипаска, Кубань і українці. Пригадуєте, нещодавно ми з вами записували відео, що називалося «Придністров'я». Проблема надзвичайно гостра також, тому що це українські землі, тому що колись також були у складі України, так само, як у складі України мала би бути Кубань. Але історія наша настільки жорстока, ну навіть не жорстока, а є наслідком нашої бездумності, що ми від століття до століття втрачаємо свої території. Отже, звідки взялися українці на Кубані? Присутність українців на Кубані – це наслідок знищення Запорозької Січі, такою собі Екатериною II, який пам'ятник донедавна був в Одесі, і щойно на 9-му місяці війни цей пам'ятник в Одесі зі страшними зусиллями було врешті-решт зліквідовано. Але перше поселення українців на Кубань почалося, назву вам цю точну дату, почалося з 1792 року. Саме тоді з ініціативи Потьомкіна, основного фаворита Екатерини II, було переселено близько 4 тисяч козаків-запорожців під командуванням полковника Сидора Білого. Далі наступна міграція українців на ці терени припадає на 1865 рік, коли вже переселено на територію Кубані понад 158 тисяч українців. Для чого це робили? Ну, для того, щоб максимально нейтралізувати український козацький дух, розпорошивши його на інших теренах. Щось приблизне робили з українцями під час операції «Вісла», намагаючись українців з наших питомих українських теренів, які тепер у складі Польщі, переселити на крайній захід Польщі, а якщо і на теренах України, то обов'язково їх також розсипавши. Тобто типове етноцидна політика, яку щодо українського етносу здійснювали і поляки, і московити. Тобто зруйнувати козацький дух треба було, власне, в такий спосіб. Таким чином, на Кубані через ці дві великі хвилі переселення опинилася величезна кількість українців, які і склали на тих теренах абсолютну більшість, розвивали там свою культуру, а своя культура – це в першу чергу своя мова, своя пісня, своя церква і так далі. Дехто каже, що треба досліджувати так звану кубанську балачку. Кубанська балачка – це не є щось особливе. Кубанська балачка – це не що інше, як степовий український говір, той степовий говір, який є складником південно-східного українського наріччя. І щоб більше ні в кого не виникало у голові фантазії, у чому полягає суть цієї кубанської балачки, треба просто знати, з яких теренів України переселяли козаків на Кубань. Саме слово «Кубань» походить від назви «річка». Етимологи не можуть з'ясувати, що це таке. Етимологія непрозора самої назви річки Кубань пов'язує це з якимсь карачаївським словом. Отже, з яких теренів переселяли українців на Кубань з метою розпорошити їхню етнічну єдність з Харківської, Полтавської, Катеринославської і Чернігівської губерній. Тобто ці люди говорили північним чи південно-східним наріччям. Друга хвиля – це хвиля з Полтавщини і хвиля із Чернігівщини. Саме під час цієї другої хвилі переселено на Кубань у 19 столітті чи на початку 19 століття 109 тисяч українців. З 1860 року під назвою Кубанська область – адміністративно-територіальна одиниця Російської імперії. І історичним центром Кубані стає собі таке місто Краснодар. Але наступає доба національно-визвольних змагань. І тут українська сила дає про себе, звісно, знати. 16 лютого 1918 року Законодавча Рада, увага, проголошує Кубанську Народну Республіку. А буквально за кілька днів ця Кубанська Народна Республіка остами своїх очільників
намагається увійти до складу УНР Української Народної Республіки. Тобто видає резолюцію, яка звучить так, про прилучення Кубані на федеративних умовах до України. Прилучення до України з огляду на етнічну спільність, з огляду на спільну, звісно, мову, а саме степовий говір чи південно-східне наріччя і північне наріччя. Після лютневої революції 1917 року, звісно, що в кубанських школах почали вивчати яку мову? Українську мову. У Катеринодарі відкрили дві українські середні школи, в Станиці Полтавській відкрилася семінарія для вчителів, стали виходити українські газети. Тобто козацький дух, запресований часами Екатерині II і Царською імперією, пробило. Історія – це насправді етнічна українська сила. І саме в час існування цієї самостійної Кубанської Народної Республіки відомство народної освіти Кубані налагодило найтісніші культурні взаємини із Українською Народною Республікою. І, звісно, що українську мову, яку вони називали кубанською балачкою, почали вивчати у школах. Дуже важливо послухати, що казали самі українці Кубані, або кубанці, як їх часом люблять називати. Зокрема, Микола Степанович Рябовіл, зверніть увагу на це прізвище, так само як Дерипаска, бо ми почали говорити власне про це. Що сказав цей пан Рябовіл, який був головою Кубанської краєвої військової ради самостійної Кубанської Народної Республіки в 18-му році і 19-му. Увага, цитата просто блискуча. Мачуха доля, чуєте, мачуха доля відірвала наших дідів-запорожців від матернього лона і закинула їх на Кубань. Більше ста літ жили ми тут сиротами по степах, по плавнях, по горах без матернього догляду. А далі найважливіша думка. Царі робили все, щоб вибити з наших голів, з наших душ, пам'ять про Україну і любов до матері. Царі хотіли зробити з нас душогубів. Ну, з декого зробили, наприклад, з Дерипаски. Хотіли, щоб ми, коли прийде той слушний час, час визволення України, своїми руками задавили ту волю, щоб ми свої шаблі пополоскали в крові матері. І, як бачите, Дерипаска активно це робить. Тобто, слова Миколи Рябовола, на жаль, стали пророчими у теперішній страшній війні Московії проти України. Отже, про належність Кубані, це дуже важливо, до України, говорили на так званій мирній конференції у Парижі 1919-20 роках. Уявіть собі, тобто на найвищому рівні, коли вирішували долю України. Саме тоді вирішували також долю і Західноукраїнської Народної Республіки. Чим це закінчилося для Зунру, ми знаємо. Східну Галичину злили Польщі. Польща розпочала проти українців терор. Терор, який розпочала Польща, народив спочатку УВО, Українську військову організацію, потім ОУН, Організацію українських націоналістів, а потім терор німецький і московський народив її величність українську повстанську армію. Висновок – українці ніколи не скоряться. Українці ніколи не перестануть боротися за себе. Попри тих зрадників, на які я звертаю особливу увагу, ми вперто далі робимо свою справу. Але українців тоді на цій паризькій так званій мирній конференції не почули ні щодо Кубані, ні щодо Східної Галичини. Я сподіваюся, що, можливо, тепер почують пана Макрона, який в контексті відступу Сполучених Штатів Америки від свого лідерства у світі і гаранта безпеки у світі починає набувати провідної ролі. Все-таки ядерна держава, бо Америка щодня втрачає своє лідерство через внутрішні чвари. Будемо сподіватися, що роль лідерства Парижу у 21 столітті не буде такою нікчемною, як на чолі із Клемансо тоді на початку 20 століття, коли ні Кубань, ні Галичина не увійшли до складу України, а Україна була розполовинена між Польщею і більшовицькою Москвою, яка знайшла в Україні
підтримку українських большевиків, які пішли за Грушевським і Винниченком, тому що не пішли за Міхновським. І закінчилося це страшним терором, голодомором, репресіями і, звісно, знищенням національного духу. І Дерипаска – яскраве свідчення цього. Тому після ось цього відродження національного духу на Кубані відразу з 1932 року совєтська власть береться за максимальну нейтралізацію цього духу. А саме, телеграма Центрального комітету про так звану українізацію від 18 грудня 1932 року. Тези надзвичайно важливі. Вони абсолютно дублюють те, що відбувається сьогодні на окупованих московитами теренах. Але навіть на неокупованих московитах теренах у нас досі є ждуни, які провадять московську політику, і наша чарівно-казково прекрасна Служба безпеки мала би працювати активніше. Натомість Служба безпеки стурбована діяльністю Ірини Фаріон і відкриває проти неї щонайменше 4 провадження. Нагадаю, що в Москві проти мене відкрито 2 кримінальні провадження. Так от, наші внутрішні служби перевершують наших ворогів у війні із правдивими патріотами. Тобто, як діяли тоді? Тоді діяли так, як діють сьогодні. Перша вказівка – у триденний термін перевести всі українізовані газети на російську мову. Бачите, як все просто робиться. У триденний термін перевести всі газети на російську мову. Далі – листівки, брошури, стінгазети, багатотиражки, всю іншу літературу, що виходила українською мовою, видавати російською мовою. Какая разниця на каком язике? Не треба розпалювати мовну карту. Не треба говорити зараз про мову. Це не на часі. Московити, якщо хочуть захопити територію, то роблять це, звісно, з допомогою чого? З допомогою свого язика. Так робить кожна імперія. Тільки чомусь так не роблять українці і від століття до століття втрачають свої етнічні терени. Далі перевести до 1 січня усе діловодство радянських партійних, колгоспних та інших організацій на російську мову. Тобто резолюція переповнена одним єдиним завданням – російська мова в Красноярському краї, тобто російська мова на Кубані. Радіомовлення, увага, українською мовою, як просто і легко все. Припинити, а у нас до війни у радіо наших на FM-станціях блокували українську пісню, називаючи це квотами, квотували не чужу пісню, а квотували українську пісню, обмежуючи її відсотками. То 25%, то 30%. І ми через це не хотіли отримати дикої війни. Далі перевести викладання на всіх короткотермінових курсах, учительських, колгоспних, кооперативних, що працюють у районах, звісно, що на московську мову. Про підготовку до осені 33-го року, переходу шкіл та освіти на російську мову і про порядок перевірки покращення учительського складу українізованих шкіл крайкомом будуть дані додаткові вказівки. І підкріплено це все було, шановне панство, чим? Підкріплено було, звісно, тим, що і на матерній Україні, а саме голодомором. Голодомор косою пройшовся по Кубані, власне, так, як він перейшовся і в нас в Україні. І в результаті, що ми отримали? В результаті ми отримали, що відповідно до перепису 2010 року на Кубані проживає всього 114 тисяч українців, тобто в 15 разів менше, ніж це було в 20-х роках, про які я вам так багато розповідала, які були розстріляні роками 30-ми. Відповідно до перепису населення 1926 року на Кубані проживало 1,5 мільйона українців, а сьогодні, наголошую, усього-навсього 114 тисяч. А тепер, шановне панство, на завершення нашого екскурсу на нашу Кубань, я хочу назвати кілька видатних діячів, пов'язаних із тими нашими землями. Яків
Кухаренко. Яків Кухаренко – український письменник, названий отаман Чорноморського козацького війська. Знаєте, чий друг? Друг не Потьомкіна, друг не ще там когось, друг не якогось московського діяча чи грузинського, а друг Тараса Григоровича Шевченка. І саме цьому Якову Кухаренкові Тарас Григорович Шевченко писав дуже класного листа 30 вересня 1942 року. І цей лист має основне мовне підґрунтя. Пише: переписав сліпую поему свою, та й плачу над нею. Який мене чорт, каже Тарас Григорович Шевченко, який мене чорт спіткав і за який гріх? Що я оце сповідаюся кацапам черствим кацапським словом. Лихо, брате, отамане, їй Богу лихо, зізнається Тарас Григорович. Це правда, що опріч Бога і чорта в душі нашій є щось таке страшне, що аж холод іде по серцю, як хоч трошки його розкриєш. Цур його! Мене тут і земляки, і неземляки зовуть дурним. Але ж хіба я винен, що я уродився не кацапом або не французом? Що ж нам робити? Питає Тарас Шевченко Кухаренка, що мешкає на Кубані. Перте проти рожна? Чи закопатися заживо в землю? Що зробив Тарас Григорович Шевченко? Залишаю вам для роздумів. А тепер кілька прізвищ українців видатних, пов'язані саме з Кубанню. І прізвища будуть свідчити самі за себе. Вареник Василь Степанович, кубанський письменник, автор гумористичних оповідань. Мова Лиманський Василь Семенович, таке взяв собі псевдо. Мова український письменник, класик української кубанської літератури. Щербина Федір Андрійович. Типове українське слово. Український науковець-дослідник козацького життя на Кубані. Півень Олександр Юхимович. Це ж хто був цей півень? Знову ж таки, український поет-гуморист. Не петух, звісно, а саме український півень. Рябовіл Микола Степанович, про якого ми вже з вами згадували, український політичний діяч на Кубані, голова Кубанської законодавчої ради в 1917-19 роках. Волох Омелян Іванович, оце нікчема. Оце таке нікчемство, як Дерипаска, тому що цей Волох здав насправді Петлюрі Болбочана. І через марксистський світогляд цього Волоха було практично і підірвано тодішню військову силу Української Народної Республіки. А це прізвище, шановне панство, має бути на устах у кожного з вас, і не тільки на устах, а праці його у вашій бібліотеці. Ось треба про нього робити ген. Штепа Павло, 1897 рік. Народився в Катеринодарському відділі Кубанської області. Український письменник. Автор резонансних досліджень щодо відмінностей межі українцями і московитами. Його фундаментальна праця «Українець і московит. Дві протилежності». Його фундаментальна праця «Українство, його походження, зміст, форми і історична тяглість. Кубань. Місце народження цього видатного дослідника Штепи Павла». Теліга Михайло Якович, український громадський політичний діяч, кубанський бандурист. І вершина. Зовсім же вам відомий чоловік Михайло Горбачов. Пригадуєте такого президента? Останнього президента Сири-Сири. Саме він народився там, на Кубані, був останнім керівником Радянського Союзу, так званого, предки Горбачова, з боку його матері на прізвище Гопкало. Себто українець, бо тільки українець міг розвалити Совєтський Союз, були переселенцями звідки на Кубань? З нашої святої Чернігівщини і з нашої нескореної і незламної Слобожанщини, а саме Харківщини. Отже, згідно зі статистичними даними, на 1873 рік село Привільне, де народився Горбачов, було за національним складом абсолютно
українським. Ну, що вже казати про те, що з Кубанню своє життя пов'язували, наприклад, така знакова постать, як Микола Міхновський, як Олександр Кошець, як Симон Петлюра, як геніальний Василь Барка і інші. До чого я це проваджу? Я це проваджу до цього, що якщо ми у нашій війні з ворогом будемо програвати ідеологічно, відвоюючи свої терени, ми не відновимо історичної справедливості ніколи. І ми повинні знати, що всі ці землі українські, які зараз розкидані по різних державах, були українськими, власне, через те, що там домінувала її величність українська мова. І саме українська мова через прізвище Дерипаска свідчить про те, чиїх батьків ми, ким, за що закуті. Тепер маємо чи не найбільший шанс реально визволитися і утвердити велику українську державу. Як казали наші з вами святі предки, від Сяну до Дону. Слава нації, смерть ворогам!